Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про оперативну обстановку на фронті та День захисника і захисниць в умовах війни. В гостях нашої студії – речник Східного групування військ Ілля Євлаш. Вітаю вас. Вітаю вас. Пане Ілля, розкажіть, будь ласка, яка ж ситуація нині на східному напрямку і як там чи відзначали День захисника та захисниць? На східному напрямку ситуація постійно напружена, проте контрольована. Ворог намагається штурмувати наші позиції. Зокрема, він здійснює це і на Бахмутському напрямку, намагається відбити своє втрачене положення поблизу нещодавно звільнених Збройними силами України Кліщіївки та Андріївки, проте безуспішно. Наші військові там тримаються, відбивають всі атаки та маємо успіхи на південному фланзі. Не можу казати де, оскільки зараз тривають інтенсивні дії, хлопці мають закріпитися. І зараз ворог дуже інтенсифікував свої авіаудари, зокрема на Лиманокуп'янському напрямку. Там зараз останнім часом ми фіксуємо більше двох десятків. Ворог використовує свої штурмовики Су-35, Су-25, також інтенсивно застосовує армійську авіацію, гелікоптери К-52. Щоденно ми фіксуємо понад 500 обстрілів з різних типів озброєння. Це як і ствольна артилерія, так і реактивна. Також противник використовує танки, АГС, ПТРК, стрілецьке озброєння. Намагається давити своєю кількістю, проте ми протиставляємо якість та точність, оскільки в них іще дуже багато радянських застарілих систем. Ми намагаємося протидіяти, підходити асиметрично, виявляти їхні командні пункти, пункти управління безпілотними літальними апаратами, також виявляємо їхні склади з боєприпасами, з паливно-мастильними матеріалами та завдаємо по ним точкове вогневе ураження. Що ж до відзначання Дня захисників та захисниць України, то звичайно, що для військових, особливо на фронті, там немає ні свят, ні вихідних. Кожного дня ми маємо бути готові до виконання завдань, особливо хлопці та дівчата, які безпосередньо тримають лінію на фронті, на передовій, то звичайно, що там про свята говорити не доводиться. Вони виконують своє завдання і вдень, і вночі, навіть зараз, коли ми з вами розмовляємо, там ведуться жорсткі бойові дії. Звичайно, що і командувач Східного угруповання військ заохотив наших захисників, захисниць, які тримають фронт, які йдуть вперед, виконують важкі бойові завдання, ризикуючи своїм життям, здоров'ям. Звичайно, що і командири на місцях відзначають, аби підтримати особовий склад. Тому ситуація напружена, боремося і продовжуємо завдавати ворогу максимальних втрат. Це відзнаки, нагороди, певно, якісь отримали, так? Так, так. Цінні подарунки, медалі, нагрудні знаки та інше. Пане Ілля, якими перемогами, здобутками, просуваннями можемо похизуватись за останній період? Ну, з найключовіших, це, звичайно, за чим спостерігав весь світ, вся Україна, це звільнення населених пунктів Кліщіївка та Андріївка. Звичайно, що ці населені пункти є ключовими та важливими, оскільки це є, ну, як вже називали в медіа, звучали ключі від Бахмута, саме от Кліщіївка, оскільки там знаходяться панівні висоти, там знаходиться, ну, недалеко досить Бахмут, 7 кілометрів, також там є траса Бахмут-Горлівка, яка постачала, противник використовував її для того, аби постачати своє угруповання на цьому напрямку, безпосередньо також в місті Бахмут. Зараз вона знаходиться під вогневим контролем, проте не можна говорити про те, що траса повністю паралізована, це було б завчасно, оскільки противник все ще може перекидати якісь одиничні свої технічні засоби, перекидати різну провізію, намагатись перевозити, боєприпаси та інше забезпечення. Однак використовувати там уже досить стратегічно він цю трасу не може, оскільки, звичайно, що от якщо навіть взяти там Deep State Map, провести лінійкою, то там 3 кілометри. Це достатня зона ураження для роботи наших і мінометів, і наших артилерійських систем, також FPV-дронів. Тому колони він навряд чи наважиться вести. Він використовує зараз інші траси, які ведуть з тимчасово окупованої території Донецької області, і продовжує постачати своє угруповання. Ну, в Бахмуті зараз, за нашими оцінками, приблизно противник закумулював понад 10 тисяч своїх окупантів. Це різні підрозділи, які танкові, десантні, мотопіхотні підрозділи, які він зараз там утримує в населеному пункті Бахмут. Вагнерівців там вже нема? Вагнер, приватна військова компанія, була ліквідована, знищена ще наприкінці цієї весни, в травні. Про це
в ефірі телеканалу ABC навіть заявляв командувач східного угруповання генерал-полковник Олександр Сирський. Їх угруповання було розбите, Вагнер поніс в Бахмуті понад 100 тисяч втрат, втратив силу вселену своєї техніки. Після заколоту Євгенія Пригожина, військового злочинця, він був знищений їхньою ж військовою злочинною владою, і їх перемістили в Білорусь, там розвернули їхні табори, приблизно 8 тисяч окупантів там знаходилося. Однак і там їх розформували, половина цих злочинців відправилася до Африки, а решта половина пішла по світу шукати собі якогось застосування, хтось вирішив померти в Україні. Ми фіксуємо досить поодинокі випадки того, що Вагнер перебуває в Україні, проте вони, не можна говорити, що вони заходять якимись сформованими підрозділами, групами, там, взводами, групами, так. Це радше поодинокі випадки, коли вони йдуть на інструкторські посади, на командирські посади, оскільки деякі з них мали досвід, вони, ну, звичайно, що Вагнер це була одна із таких найпідготовленіших сил, які мала в своєму складі окупаційна армія. І вони зараз заключають контракти з Міністерством нападу, як я кажу, Російської Федерації, вони примикають до різних підрозділів, проте вже стратегічної чи навіть тактичної такої сильно серйозної загрози говорити не доводиться, оскільки вони були знищені, ліквідовані, їх ватажок також був знищений, і зараз це просто вони будуть шукати по всій лінії, там, хто де собі знайде місце. Ну, а звичайно, пізніше буде ліквідований нашими силами оборони. Чи є в них якась нова група чи сила, яку можуть кинути так само, як вагнерів? Наразі такі групи ми не відслідковуємо. Одна з таких останніх акцій – це була заміна їхньої 41-ї армії та 76-ї дивізії, здається, на напрямку Кремінної. Туди зайшла 25-та армія Центрального військового округу РФ, яка налічує 18 тисяч окупантів. Зараз вони їх змінили, оскільки вони раніше, попередники їхні, понесли важкі втрати, і треба якось їм утримувати цей фронт. Вони зараз перекидають туди, точніше вже перекинули, вже ця армія застосовується. Проте говорити, наприклад, про те, що вони якісь надзвичайно там фахівці, не доводиться, оскільки протягом року вони набирали різних своїх людей на контракти, вони мають невисоку освіченість, скажімо так, в бойових діях, вони недостатньо кваліфіковані. Проте, все ж таки, вони мають зброю, вони там присутні, звичайно, що, ну, загрозу вони несуть. Недооцінювати тут їх не варто. Однак, все ж таки, як я казав, ми наносимо вогневе ураження, наша артилерія досить ефективно працює по пунктам, місцям скопичення особового складу, і ми використовуємо от якраз такі асиметричні дії для того, аби нівелювати кількість якістю. І також цікавить питання втрати ворога. Чи ліквідували щось особливо жирненьке або когось особливо жирненько за останній час? Звичайно, що ми наносимо удари нашими FPV-дронами, в тому числі артилерією, по самим цінним таким установкам артилерійським. Недавно була ліквідована важка вогнеметна система «Сланцепьок», яка 10 мільйонів доларів коштує нашим підрозділом «Ахілес» в складі 92-ї окремої штурмової бригади. Вартість такого дрона приблизно складає там $500 плюс-мінус, а вартість такої установки 10 мільйонів. Звичайно, також ми знаходимо різні крупні такі цілі, типу їх 2С4 тюльпан, установка 240 мм, також піони постійно виявляємо та знаходимо, це 203 мм 2С7. Вони досить потужні, оскільки вони мають крупний калібр та великий радіус дії, то звичайно, що вони надокучають і є пріоритетом для наших сил оборони. Окрім того, працюємо по пунктам управління, звичайно, там дорогі обладнання, станції РЛС знищуємо постійно, які слідкують за нашими безпілотниками, за нашими гелікоптерами, за нашими літаками. Вони несуть безпосередню загрозу, тому якби ці станції знаходяться постійно під нашим наглядом, і коли ми їх виявляємо, ми по ним наносимо ураження, оскільки вони можуть нанести досить великої шкоди. Знищуємо також з цікавого їхні такі, як вони пишаються, прориви, да, танки, ці Т-90, вони також дуже добре горять, коли в їх влучає ракета наших розрахунків ПТРК, типу Стугна, чи Джевелін, чи будь-яких інших. Тобто ці гордість ВПК їхнього горить дуже добре, так само, як і БМП-3, також час від часу, коли вони залітають, втрачають свою увагу, вони залітають в зону ураження ППО нашого, і вдається навіть ліквідовувати інколи їхні гелікоптери, навіть ці повітряні танки, як вони кажуть, К-52, алігатор теж ліквідується при нагоді.
Станом на зараз, які напрямки пріоритетні і де найбільша інтенсивність боїв? Опишіть ситуацію. Найбільша інтенсивність боїв залишається, звичайно, на Бахмутському напрямку. Там відбувається найбільше бойових зіткнень, зокрема на південному фланзі, оскільки на північному противник кидає туди максимально свої резерви і сили, аби не дати нам розвинути наш наступ та не вийти нам на оперативний простір. Вони розуміють всю необхідність утримання північного флангу, оскільки втрата ще і цього напрямку для них може бути досить такою непередбаченою та складною, оскільки місто Бахмут може опинитися в напівоточенні, тому вони зараз максимально намагаються стримувати нас на півдні. На півночі. А на півдні, навпаки, зараз ми продовжуємо наші наступальні дії. Можливо, вони не такі швидкі, як комусь хотілося б, але ми завжди піклуємося, я наголошую на цьому, про життя, здоров'я наших військовослужбовців. Будь-яка операція, вона має бути перш за все спланована детально, потім підготовлені всі необхідні заходи для розгородження мінно-вибухових різних приладів противника. І тільки лише після того, коли все готово, все сплановано, відбуваються якісь дії. Звичайно, що життя і здоров'я – це для нас наша перша цінність наших військових, тому що ми нам потім відбудовувати цю країну, і ми не можемо собі дозволити робити так, як це роблять наші вороги, Російська Федерація. На Лимано-Куп'янському напрямку можу відзначити, що там рекордні авіаудари зараз від противника з граничних дистанцій. Він намагається, не заходячи в зону ураження ППО, наносити удари, проте, дякувати Богу, через це страждає їхня прицільність. І ці удари залишаються на низькому рівні, переважна більшість з них йде мимо. Тому, але штурмових дій, як таких, зараз багато ми не відслідковуємо. Напередодні там було таке певне затишшя. Протягом, напевно, тижня, може трошки більше. Зараз противник уже завів цю 25-ту армію, намагається потихеньку за рахунок різних підрозділів, в тому числі зеків, Шторм-Зет підрозділи, вони намагаються випробовувати нашу оборону на міцність. Ну, статус вона тримає, всі атаки відбиваються. Зокрема, біля Макіївки зараз вони намагаються там щось зробити. Перед тим була Новоігорівка, ще там різні населені пункти. Ну, проте безуспішно для ворога. Певні маніпуляції від ворога є, а чи змінилась тактика їх? Тактика, ну дивіться, якщо брати, наприклад, Лимано-Куп'янський напрямок, тут потрібно розділити, тому що на Лимано-Куп'янському у нас іде оборонна операція, на Бахмутському наступальна операція. Тому, звичайно, що ці дії, вони передбачають за собою певну тактику. Ну от, наприклад, щодо Лимано-Куп'янського, ці авіаудари, вони компенсують за рахунок того, що противник поніс там важкі втрати в артилерії, в них зараз там відслідковується брак, вони намагаються відтягнути свої артилерійські системи на граничну дальність, аби убезпечити їх від нашої контрартилерійської боротьби, і намагаються компенсувати її от саме авіаударами за рахунок от таких от нальотів Су-35, Су-25, намагаються працювати в інтересах 25-ї бригади. Тому от одна з таких характерних змін, яка зараз відбулася, ну, на Бахмутському, там все без змін, вони різними групами, інколи там малими, там ДРГ по 5-10 осіб, інколи великими, буває, що і до взводу йде, там близько 30 осіб, намагаються штурмувати там, але в цілому у них залишається все ж так само. Так. Тобто вогневі вали ці, які вони використовують, просто там завалити там позицію незліченою кількістю снарядів, просто щоб аби її знести, і потім просто туди зайти. І так само і штурми відбуваються, просто лоб в лоб, вони йдуть, і ну, в них є багато людей, вони можуть собі таке дозволити. Ми не можемо. Проте хочу зазначити, що, наприклад, на одного нашого військовослужбовця, який більше року вже воює, він знає, як поводиться противник, знає, як діяти. Він вартує там 5-7 окупантів, які прийшли по контракту, які не мають мотивації, які не знають, за що вони воюють, не знають, чому вони прийшли, не мають досвіду. Тому, звичайно, що ми не можемо розкидатися нашим особовим складом, і, звичайно, що ми наносимо ворогу максимально вогневого ураження. Так, нищення ворога триває, і дякуємо нашим захисникам, захисницям, які тримають цю оборону і дійсно відбивають всі атаки. Дякую вам. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про оперативну обстановку на фронті та День захисника і захисниць в умовах війни. В гостях нашої студії був речник Східного групування військ Ілля Євлаш. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».